Участь у постановці беруть 4 семикласників. Це члени шкільної театральної студії «Метаморфози». Одна із них – Анастасія Ковальчук. Дівчина каже, займається театральним мистецтвом з 4 класу. Сьогодні вона грає кішку. Мені її вибрали по моєму характеру. Тобто, в мене такий характер, як в киці. Тобто, хитрий, в яких моментах може такий грайливий. Мені це дуже подобається, мене це дуже захоплює. Мені подобається бути в центрі уваги. Мені подобається показувати свої емоції на публіку. Ну, це, можна сказати, хобі. Головну роль у виставі «Мишеня Олівера» грає Давид Шельман. Вибрали майже по моєму характеру, просто я в цій виставі присутній як прагматик і мені це підходить. Про що вистава та чому для постановки обрали п'єсу «Майстри чудес», розповіла керівниця театральної студії Галина Кізілова. Ми зупинилися на ній саме тому, що нам сподобалось, по-перше, почуття гумору, яке там є, хороша, класна, ґрунтовна ідея, а мова йде про збереження сім'ї, про прощення, про дружбу, про вміння творити дива для інших. От саме тому ми обрали цей твір, тому що він ідеально підходить під вікову категорію, яку ми хотіли задіяти. І він чудово відображає ті ідеї, які ми хочемо пропагувати у своїй творчості. Готувалися до прем'єри впродовж 4 місяців. Майстер-клас з акторської майстерності для школярів проводив актор обласного драмтеатру Євген Лацік. На прем'єру вистави прийшли учні молодших класів. Один із них – другокласник Максим Явнич. Мені дуже сподобалась вистава. Мені сподобалась собака Джекі. І всі актори сподобались. Театральна студія в 4-й школі діє 2-й рік, але ставити виставу з дітьми почали 7 років тому, каже керівниця студії Галина Кизілова. За цей час учні поставили 7 вистав. Двоє випускників студії зараз навчаються у театральних вузах, розповіла Галина Кизілова. У нас ідея полягає в тому, що театралізація, інсценізація є чудовим способом формувати навички самопрезентації. Тобто ці діти, вони чудово говорять, у них правильна пластика, вони не бояться говорити про себе і свої досягнення, вони презентують себе. Тобто я вважаю абсолютно щиро, що такі діти, як правило, будуть успішні в будь-якій сфері. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.